Зміни у правилах військового рекрутингу. Генштаб надав дозвіл військовим частинам на пряму мобілізацію. Це означає, що командири частин зможуть призивати військовозобов'язаних, які хочуть служити, без участі ТЦК. У Генштабі переконані, це дозволить обирати вакантні посади у військових частинах і водночас нівелювати ризики бути призваними через ТЦК у військові частини не за власним вибором. Як розповів у нашому ефірі командир підрозділу ударних БПЛА «Орден Сантьяго» Ігор Луценко, нові правила допоможуть укомплектувати сили безпілотних систем професійними кадрами. Стара практика полягає в тому, що людей з інженерними навичками, з навичками, котрі надзвичайно потрібні таким підрозділам, як наш, для того, щоб модифіковувати, покращувати і, власне, виробляти дрони, котрі нам реально потрібні, таких людей відправляють там, де вони менш потрібні, ну, м'яко кажучи. Тобто інколи це зводиться до того, що людей просто посилають у піхоту, і вони там займаються достатньо простими речами, натомість складними речами вони могли б займатися у нас. Те, що от, ну, кажуть, що буде рекрутинг, це надзвичайно допоможе модернізувати нашу армію, зробити армію 2.0, тобто армію, оснащену роботами. Тому що без того, щоб мати велику кількість інженерів безпосередньо у військах і працюючих інженерів, ми цього швидко точно не досягнемо.